Небезпечним ремонтом у школі Рівного, де виявили перевищення вмісту шкідливих речовин, зацікавилася прокуратура. Батьки учнів отримали нові результати експертизи матеріалів, використаних під час робіт. Подробиці дізнавалася Сніжана Сидорук. Їдкий запах з'явився в школі ще рік тому, по закінченню ремонту у спортзалі. Після уроків з фізкультури діти жалілися на погане самопочуття, а фізрук взагалі пішов на лікарняний. Бували випадки, що стало чи недобре, чи голова болить, так то направляли до медсестри, ну і давали можливість відпочити дитині. Я навіть і в лікарню попав, тому що лежав з інтоксикацією, а причини, так скажемо, не встановили. Батьки вирішили дізнатися, чим дихають їхні діти, і замовили експертизу. Результати шокували. Уміст деяких хімічних речовин перевищував норму в десятки разів. Підозри падали і на лінолеум, і на фарбу. Лабораторія дослідила лінолеум, який, з'ясувалось, був, умовно кажучи, чистий. Дослідили з стін здерту будівельну суху суміш, яка також була нормальна. Проте результати досліджень клею, який наносився на між бетонною основою та лінолеум, вказали на те, що причиною такого забруднення може бути саме клей. Взяли проби повітря і у класі, розташованому поруч зі спортзалом. Там були дещо менші рівні, в 5 разів по фенолу, в 2,3 рази по формальдегіду, що теж є достатньо високими рівнями. Хто винен, що понад 300 учнів увесь навчальний рік дихали шкідливими випарами, нині розбирається прокуратура. Рівненською місцевою прокуратурою внесено відомості до єдиного реєстру досудового розслідування неналежне виконання обов'язків щодо життя та здоров'я неповнолітніх. Ремонтом займалася рівненська фірма, яка виграла тендер. З бюджету міста на нього витратили 2,5 мільйони гривень. Представники компанії запевняли, за документами усі матеріали відповідали санітарним нормам. Якщо ж виявиться, що саме вони є джерелом токсичних випарів, обіцяють зробити новий ремонт власним коштом. Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Новини. Телеканал «Інтер». Рівне.